Дітям, які живуть в екстремальних умовах, ну, виживання може буде сприйматися цікавіше, тому що там полазить десь в болоті. А допустимо, спис з одної сторони гарно, ну тут ще там фінансова складова, да, як її вирішити. Тому я вирішив застосувати такий нетрадиційний метод. Вони в цьому таборі будуть це все робити. Вони будуть робити луки і потім застосовувати, вони будуть робити списи і застосовувати. Я думаю, що я би ввів ще в додаток до цього. Це крім спортивної програми. Тобто значна частина, вони повинні займатися трудовихованням, вони зрозуміють, чим вони в цьому житті потім будуть займатися. Адже спорт – це все-таки виховання сили волі. Але є ще, можна виховати в людей і до труда якийсь такий от жагу. Да? Тому я думаю, що оця інша сторона, ми ще її, я думаю, що застосую досвід бойового ПК, буде як один з варіантів, це, допустимо, якісь презентаційні моменти. Наприклад, це буде форма в шароварах. Це, я замітив, дітей це, наприклад, спонукає до, ну, тому що, ну, до якоїсь емоційності позитивної. Тому що, на жаль, емоційність можна забезпечити на тренуванні, наприклад, змаганням або вишколом. Да, вишкіл, де там тебе б'ють чи стріляють, це да. Допустимо, як дитині ще й інші складові життя дитини, які, я думаю, що нас чекають 10 років попереду, і треба будувати Україну, правильно? Ми не тільки захищаємо. Тому я думаю, чому би Хортингу і цю частину теж не взяти як елемент виховання. Чому би ні? Адже козаки були не тільки воїнами, вони ще щось були авторитетами в інших справах. Тому оцим буде займатися Федерація козацько-прикладного хортингу.